Під маскою львівська опера підготувала для вас прем'єри балетів «Весна священна» і «Пульчинела» із творчої спадщини Ігоря Стравінського. «Весна священна» містить оригінальні музичні знахідки у сфері ритму, оркестрування та опрацювання фольклорних мелодій, що значно випереджували свій час. Балет «Пульчинела» оповідає про вічне, про кохання. Проект «Правда під маскою» об'єднав італійського хореографа Марчелло Алджері, диригента Іша Теодора Кучера та режисера Василя Вовкуна. Тож завітайте на прем'єру 19, 21 та 24 жовтня о 18:00. Здача опери відбудеться сьогодні о 18:00.